Любов Чигринська, психофізіолог. Знає, як побороти проблеми із зайвою вагою, комплексами та знесиленням. Анна Дорошенко, ендокринолог. Лікар, який знає, як знайти спільну мову з нашими органами. Доброго ранку. Дякую, що ви до нас завітали. Доброго ранку. Вам взагалі часто доводиться зранку прокидатися? Часто. І, мабуть, одразу зранку важливо подумати, що правильно, що потрібно правильно таке з'їсти, щоб не нашкодити своєму організму. Тому що сніданок – це, мабуть, найважливіше, одне із найважливіших, так? Давайте ми сьогодні будемо говорити з вами про зайву вагу. От як визначити, що у людини вага зайва? Наприклад, от я знаю, що жінки і дівчата особливо полюбляють казати, що в мене вже там десь лишній кілограм там на щоках, на підборідді. От, зокрема, мені іноді здається, що так воно і є, тому що камери трохи розширюють. І цим я себе і заспокоюю, мабуть. Як взагалі, як кожному з нас зрозуміти, що є над чим попрацювати? Для того, чтобы определить, есть у нас избыточный вес или есть у нас ожирение, или у нас нормальная масса тела, мы можем определить это сами. Определяться по индексу массы тела. Для того, чтобы его определить, мы должны знать свой рост и вес. Рост в метрах, в квадрате, делим на наш вес. И получается цифра. Если эта цифра от 18 до 25, мы в идеальной массе тела. Если от 25 и до 30, это избыточный вес. Все, что выше 30, это уже ожирение. Еще мы можем использовать сантиметровую ленту для того, чтобы определить обхват нашей талии. У женщин обхват талии от 80 до 88 сантиметров говорит об избыточном весе. Все, что выше, чем 88 сантиметров, говорит об ожирении. Для мужчин обхват талии от 94 и до 102 – это избыточный вес. Все, что выше 102 – это ожирение. Я знаю, що коли сказали, що для того, щоб визначити, чи потрібно тобі вже схуднути, це потрібно ріст, відняти вагу. Да. Ну, це більш така обща формула, а взагалі, яка рекомендована в медицинській практиці, це індекс маси тіла. От ви знаєте свій рост, умножаєте, ну, допустимо, ви 1,72 м, умножаєте на 1,72 м і получену цифру ділите на ваш вес, ну, там, 54 кілограми. И уже тогда вы определяете, какой у вас индекс массы тела. Кто тут 1,72 м? Ну, вот если так предположить. Ну, мене уже радує, що якщо у мене 54 кілограми, то мені ще можна трошки підрости. Это я сказала условные цифры. То есть это, ну, чтобы вы понимали, как это делается. Зрозуміло. Все ж таки, от, а що означає заїдати стрес? Ну, дивіться, ми всі якби знаємо про те, що їжа – це один із таких самих доступних видів задоволення. От з чим у вас асоціюється день народження? З тортиком, бачите, тобто, незалежно від того, цукерки різноманітні. Так, незалежно від того, яке свято, незалежно від того, гарно ми попрацювали на роботі, чи здали екзамен, чи були на дієті цілий місяць, ми завжди думаємо про те, що ми можемо себе якоюсь їжею порадити. Взагалі, за світовою статистикою, 65% людей, вони хочуть щось з'їсти в той момент, коли вони нервують. Я проводила в себе на сторінці в Інстаграм опитування по Миколаївцях, і в мене вийшла цифра 58%, тобто вона трошечки менша, але так, тобто більше половини населення, ми можемо сказати впевнено, вони все ж таки хочуть щось з'їсти. Взагалі оцей акт жування, він відволікає людину від того, що вона нервує. Споживати їжу в момент безпосередньо стресових реакцій нас заставляє гормон грелін, на його виділення впливає рівень норадреналіну та адреналіну, і безпосередньо і виникають ці соматичні реакції. Серцебиття підвищується, артеріальний тиск, пітливість і так далі. І тому, якби, в такому разі ми хочемо щось з'їсти, щоб відволікти себе від цих соматичних симптомів. Прямий зв'язок між їжею і взагалі заїданням стресу є ще з дитинства, так? Я думаю, що кожен, і навіть нам батьки казали, веди себе гарно, куплю тобі цукерочку, веди себе тихо, давай от посидимо. І ми так досі кажемо своїм дітям. І ми так досі кажемо своїм дітям, і десь, звичайно, це є абсолютно зовсім невірно, тому що заїдання стресу – це погана харчова звичка, це шкідливо.
вплинула харчова звичка, тому що в цей момент ми можемо не контролювати їжу і ми не відчуваємо голоду, що є, ну, дуже важливою такою ознакою. І в свою чергу, коли це, наприклад, там один раз десь, то це, можливо, таких шкідливостей і не викличе. Але зараз ми всі знаємо, що ми живемо в такому шаленому, стресовому ритмі, ми всі кудись спішимо. І тому оце все звички накопичуються, кілограми накопичуються. І вони, звичайно, приводять нас не лише до того, що ми набираємо зайву вагу, але ми і маємо проблеми зі здоров'ям, зокрема з ендокринною системою в першу чергу. І хочеться зазначити, що не обов'язково прям хотіти їсти, так, і думати, щоб це з'їсти. Можна просто сидіти, нервувати за комп'ютером, щось робити і поступово дати своє тістечко. Так, це і така навіть автоматична реакція. Причому їжа, яка потрапляє до нас, це така їжа, вона, знаєте, непомітна. Якісь сухарики, чіпсики, ті ж самі шоколадні цукерки і так далі. Ну, це що під руку попало. Можливо, так би його й не їв, а от в період, розумієте, коли задумався. П'ять яблук або кілограм клубніки ввечері, це також, там кілограм винограду, це також абсолютно така некорисна буде їжа в даній ситуації. Хоча ми кажемо так, що фрукти – це дуже корисно. Як щодо здоров'я, як саме от переїдання, взагалі оця зайва їжа впливає на наші органи? Избыточный вес и ожирение приводит к многим заболеваниям. Это заболевания сердечно-сосудистой системы, это артериальная гипертензия, сердечная недостаточность, это к заболеванию эндокринной системы, к сахарному диабету второго типа, это к бесплодию, это к нарушению опорно-двигательной системы, это к венозной недостаточности, это к некоторым онкологическим заболеваниям. То есть проблем очень много, поэтому мы обязательно должны следить за своим весом, чтобы там в будущем мы были здоровыми людьми. Дело в том, что некоторые эндокринные заболевания сопровождаются ожирением или избыточным весом. Для того, чтобы понять, избыточный вес у вас связан с перееданием или это заболевание, то лучше обратиться к врачу-эндокринологу. А в организме немає якоїсь там дзвіночка, який би сказав, ні, що досить їсти? Ні. Немає такого, так? Ні, дзвіночка немає. І в деяких людей, мені здається, навіть зона насичення, вона атрофується часом у зв'язку з тим, що ми... Тобто, некоторі люди навіть не розуміють, що у них не тільки збиточний вес, а у них ожирення. Тобто, вони до цього ставляться з удивленням, коли ти їм об этом говориш. Крім того, зайва вага, вона дуже погано впливає на репродуктивну систему, да, особливо жіночу. Тому, безумовно, це не лише зовнішній вигляд, це не лише... Це наше здоров'я. Так, розумієте, зараз от є така ще ситуація, що нав'язливі стереотипи оцієї надмірної худоби, вони також призводять до проблем і до аменореї, і ми колись говорили, так, про... анорексію, про те, що є от частина людей, які можуть щось робити і діяти лише голодними. І їжа – це дійсно допінг. І хтось навпаки себе виснажує, а хтось навпаки себе знищує. Тому знайти оцю середину – це абсолютно реально. І цим потрібно зайнятися в першу чергу. Це от така сама робота, так, як і заняття спортом. Це така сама робота, як догляд там за собою. Тому тут є нам куди рухатися. Ожиріння, на жаль, особливо серед підліткового віку, воно зашкалює. Ну, є ще багато тих, хто каже, що в мене зайва вага, тому що мене там бабуся, прабабуся така сама була. Тобто, чи можна на це також сказати? Є наслідственний фактор, є наслідственний і є некоторі генетичні заболівання. Але це маленький процент, який може привести до ожиріння або до збиточного весу. Тому проще на бабушку ссилатися, ніж слідити за своїм питанням. Это у нас есть такие. Дело в том, что я вам хочу сказать про бабушку. Многие женщины в период менопаузы набирают вес, и это физиологично. Дело в том, что во время менопаузы уменьшается количество эстрогенов. Эстроген – это гормоны, которые вырабатываются в яичниках. Но они также вырабатываются в жировой ткани, потому что жировая ткань – это тоже эндокринный орган. Она нам тоже необходима, но в определенном количестве. И когда происходит изменение, уменьшение количество эстрогенов в яичнике, они хотят их взять из жировой ткани, поэтому жировая ткань и развивается. Но это не самый хороший эстроген.
Боже, яка цікава тема. Ви ж так ми закрутили. Почали від одної і вже закінчили. Це, як знаєте, стереотип стосовно гормональних контрацептивів. Вони дійсно, вони підвищують апетит у жінки. Не можуть немножко увеличувати вес. Не можна бажано відмовитися від них, тому що підвищують. Навпаки, я говорю про те, так, що багато дівчат, вони і хочуть від них відмовлятися в зв'язку з тим, що вони кажуть, я на них набираю вагу. Але насправді вага набирається не від таблеток, а від того, що таблетка трошечки стимулює апетит. І спочатку необхідно проконтролювати дійсно в цей період свій апетит, і взагалі буде все добре. Це дуже безпечні препарати, і вони досить часто вони потрібні не лише для контрацепції, але й для здоров'я жінки. Я еще хочу сказать, что, понимаете, вот этот избыточный вес и ожирение, дело в том, что мы люди употребляем больше килокалорий, чем мы их можем израсходовать. У нас малоподвижный образ жизни. В основном мы люди офисной работы, мы сидим в закрытых помещениях, мы едем на машине, на транспорте, практически никто из нас не ходит, редко кто посещает там спортивные залы, потому что на это все времени нет. Поэтому мы и прибавляем весе. Будемо боротися з цим, будемо контролювати себе, обов'язково контролювати, що їсти, і один одного, так, можливо, так, як ото кажете, моя дружина, як таракан, вимикається світло, і вона одразу холодить. Діло в тому, що я вам хочу сказати, що все-таки я советую обратиться к врачу-ендокринологу, тому що некоторые ендокринные заболевания, они сопровождаются ожирением или избыточным весом. Очень часто это заболевание щитовидной железы, это снижение функции щитовидной железы, это называется гипотиреоз. При этом происходит замедление обменных процессов, задержка жидкости в организме, поэтому развивается жировая ткань. Сахарный диабет второго типа тоже сопровождается ожирением или избыточным весом, потому что происходит инсулинорезистентность в организме, то есть ткани организма не чувствительны к инсулину. Це, мабуть, вже буде зовсім інша тема, будемо також про це говорити, тому що дійсно тема дуже цікава, всіх так захопила, ми почали від одного, закінчили зовсім іншим, але все ж таки воно все дуже пов'язано, слідкуйте за собою. Дякую вам за корисні поради, дякую, що роз'яснили нашим глядачам, як важливо взагалі контролювати себе, і коли важливо себе контролювати, і для чого взагалі це робити, і як виміряти свій ідеальний, свою ідеальну вагу. Так, дуже вам дякую.